приєднуємося. Ну, конечно. Курортно-готельний комплекс «Сити» знаходиться у Трускавці. Ми маємо офіційних 4 зірки на нашій базі, 100 ліжкомісць, великий медичний центр, працює 2 кардіолога, 4 терапевти, маємо сучасну діагностику усіх серцево-судинних захворювань. 4 місяці ми практикуємо препарати «Доброго вечора, Одеса». Препарати ЕРСАК. Подарок. А ну. Давайте зіткнемо наш мікрофон. Результатами. Як ми знаємо, відомий французький письменник Мішель де Монтень висловився, що найцінніший плід здоров'я – можливість отримувати задоволення. Для гарантування якісного отримання задоволення, чи в Трускавці, чи по місцю проживання, кожен з нас повинен мати в хорошому стані серцево-судинну систему. Влітку буває спекотно, а іноді дуже спекотно. Ми живемо в умовах різкоконтинентального клімату, але чомусь 35% морозу переноситься набагато легше, ніж 35 градусів жаркої погоди. Особливо важко таку пору року це пацієнтам чи похилого віку людям, які мають проблеми серцево-судинних захворювань. Що відбувається з організмом під час спеки? Спека – це причина інтенсивного потовиділення, а це безпосередньо впливає на склад крові. Кров – це неоднорідне середовище, і якщо дуже сильно спростити, то вона складається з рідкої частини – з плазми і з формених елементів – еритроцитів, тромбоцитів, лейкоцитів. Втрата рідини – небезпечне порушення фізіологічного співвідношення між цими формами елементами. Також дуже інтенсивне потовиділення впливає на електролітний склад крові. Організм починає втрачати іони калію, магнію, і це призводить до порушень серцевого ритму, серцевих аритмій. Одним з проявів ситуації є судоми м'язів, один з перших ознак зневоднення. Іноді пусковим чинником погіршення серцево-судинної системи є прийом деяких лікарських препаратів, які застосовують пацієнти. Так, зокрема, препарати бета-блокатори і сечогінні можуть порушувати нормальні механізми температурної регуляції. Якщо хтось із наших слухачів приймає такі препарати, можете написати в чат або потім мені особисті повідомлення, і ми з вами індивідуально можемо проговорити про особливості чи складні питання кардіологічні. Розглянувши вас, це буде бонус з нашими кардіологами. Запрошую ще і для онлайн-консультації. Адаптація до спекотної погоди забезпечується більш інтенсивною роботою сторони серця і судин. Збільшується частота серцевих скорочень, підвищується артеріальний тиск і утворюється ризик тромбів. Основними симптомами гострих станів влітку – це сильний біль в області серця, пульсуюча біль в області голови, відчуття німіння кінцівок, судоми, дезорієнтація, судоми м'язів, запаморочення та нудота. Як розпізнати серйозні проблеми із серцем? Всі пацієнти групи ризику – це є ознаки серцевого нападу. Гострий біль за грудиною, порушення частоти серцебиття, підвищення тиску, сильна задишка, запаморочення. Біль у серці – це характерна ознака, яка не буває на голому місці, не буває просто так. Якщо з'являється біль у грудній клітці, особливо у верхній частині живота, іноді шиї, плечі, в лівому плечовому суглобі, це є небезпечно. Також небезпечна біль, яка характеризується інервацією в щелепу або в спину. Іноді цю біль плутають із зубним м'язовим болем і може помилково трактуватися по-іншому, але це є ризиковано. Тому будь-яка біль незвична, гостра, нетипова, потребує термінової діагностики по кардіографії. Симптомом небезпечним є брак повітря. Навіть незначна задишка може бути приводом для неспокою. Це прояви, які супроводжуються захворюваннями серця в 90% випадків. Причому задишка може з'являтися і без фізичних навантажень, а може з'являтися в положенні лежачі. Підвищена стомлюваність
На неї теж потрібно звернути увагу, оскільки вона є передвісником серйозної серцевої недостатності. Набряки. Якщо серце працює не в повну силу, нирки не встигають виводити всю рідину, в результаті цього виникають набряки. Їх можна легко помітити по взуттю і кінчикам пальців. Пришвидшене серцебиття є небезпечним і раптові запаморочення або втрата рівноваги. Також слід звернути увагу на неспецифічну ознаку серцево-судинної системи – це сексуальні проблеми. Більше ніж у 60% чоловіків з диагностованою ішемічною хворобою серця зустрічається проблема з ерекцією. Якщо у вас, ваших партнерів, друзів з'являються такі проблеми, їх потрібно відправляти не тільки до уролога, а в першу чергу до кардіолога. Оскільки сімейні лікарі часто назначають препарати, які допомагають при гіпертонії, але вони мають побічну дію порушення еректильної дисфункції, це дуже важливо. Це може допомогти і уролог, може допомогти цій ситуації кардіолог. Ну і ми всі, якщо правильно будемо в кінці нашого вебінару знати, як комбінувати препарати, про це теж можемо докластися до нашого сексуального здоров'я України. Підвищений рівень холестерину збільшує ризик розвитку атеросклерозу, серцевого нападу. За цим теж треба слідкувати, але стосовно ліпідного обміну холестерину ми зробимо окремий семінар на наступному місяці. Як же поводитись в спеку? Щоб уникнути загострення наявних проблем і запобігти розвитку нових порушень роботи серцево-судинної, необхідно використовувати профілактику. Перше – це подбати про те, щоб зменшити вплив спеки на організм. Найефективнішим рішенням є перебування в приміщеннях з кондиціонуванням повітря. По можливості не виходити на вулицю з 10-12 години. Важливий момент протистояння зневодненню, якщо простіше, це не забувати пити воду. Чим більше, тим краще. Пити, не чекаючи почуття спраги, носити воду з собою і в перервах між працею їжею вживати. Їсти треба невеликими порціями, віддавати перевагу холодним стравам з великим вмістом рідини. Салати, фрукти, холодні супи, алкоголь охолоджений в невеликій кількості, він теж нам допоможе. Частіше приймайте прохолодний душ або ванну. Чому ЕРСАК врятує від катастрофи значну кількість населення України? ЕРСАК – це органічна продукція, економічно якісна, про що ми зараз поговоримо, і смачна та корисна. Одним із перших препаратів, які будуть рекомендуватися, це є моринга. Моринго зазвичай зараховують до антиоксидантів. Це багаторічна рослина родини морингові. Місцева назва, звідки вона походить, з Гімалаїв, це є дерево життя. Моринго зазвичай зараховують до сильних антиоксидантів. Вона є швидко зростаючим деревом, вона може досягати 3 метри заввишки за 10 місяців росту. А цвітіння настає вже через півроку після посадки. Хімічний склад моринги характеризується великою кількістю амінокислот, життєво необхідних. Вони будуть представлені на слайді. Листя моринги містить калій, кальцій, залізо, марганець, вітаміни Е, С, А, В і не менше 10 амінокислот. Фахівцями університету Сан-Карлос в Гватемалі прирівняли її до препаратів, які надзвичайно ефективно борються з інфекційними захворюваннями, оскільки вона має противірусну і антибактеріальну дію. Дослідження в американському журналі з фітотерапії та садівничої науки за 2016 рік довели і опубліковані статті, що моринга знижує рівень цукру в крові, знімає запалення, лікує виразку шлунку і має тонізуючу дію на спазми судин. І останнє дослідження, яке вдалося знайти, це провели вчені British Overseas Development на замовлення Європейського Союзу в 2019 році. Показали, що добре подрібнене насіння моринги чи екстракт з моринги має властивість поглинати і деактивувати бактерії і віруси з самої слизової внутрішніх органів і судин. Це є важливий фактор для боротьби з підвищеним холестерином.
Індійська юрведа десятиліттями і сотні років застосовує екстракти, зокрема чай з моринги. Основними властивостями тоді антиоксиданти, регенераційна дія, оскільки воно відновлює пошкоджену слизову, профілактична дія при старінні, посилюється еластичність і покращується гладкість шкіри, фотозахисна функція. Хімічні сполуки, що містяться в ній, мають здатність відновлювати метаболічний баланс у жінок. Вживають її у вигляді чаю, у вигляді таблеток. Тому багато людей використовують чай з моринги як засіб підтримки загального здоров'я, бадьорості та гармонізації процесів в організмі. Цей продукт містить найякісніший біоекстракт і з листя дерева моринги, який може похвалитися великою кількістю корисних речовин. Вартість одного пакетика чаю складає 18 гривень. Якщо ми будемо протягом 30 днів профілактично приймати цей препарат, це вартість складе приблизно 500 гривень. Це становить дешевше вартості одного візиту до лікаря в приватну клініку. Це не підлягає порівнянню і закликаю усіх, хто має хоча б найменші проблеми з серцево-судинною системою, застосовувати екстракт або прийом таблетованої моринги. Наступним препаратом, якому я хочу зупинитись, це є комбінований препарат, унікальний. Це комбінація рослин готу-кола, кінського каштану, виноградних кісточок та конзиму Q10. Центела азіатська готу-кола, вона взагалі унікальна і проведені ряд досліджень, які можна бачити, особливо це в країні Японії. Більшість довгожителів застосовують цю рослину для ясного розуму і зменшення холестерину. Ця рослина покращує кровообіг мозку і мікроциркуляції в дрібних судинах. Мозок, як наслідок, насичується киснем, що стимулює розумову діяльність, покращується пам'ять і знімається спазми голови. Має досить м'яку сечогінну дію, що важливо нам для усунення набряків, і чудово впливає на потенцію. Має заспокійливу властивість, тому що велика кількість магнію. Також готу-кола заспокоює психіку, позитивно впливає на центральну нервову систему. Є інформація, що її часто використовують в офіційному та неофіційному лікуванні психіатричних захворювань, оскільки вона покращує стани пацієнтів з гострими шизофреноїдними станами. Наступним компонентом цього препарату є екстракт виноградної кісточки. Про нього ми всі знаємо, стараємося його приймати, але особливість нашого препарату в тому, що доза становиться велика – 200 мг. Особливістю цього екстракту є зміцнення стінок судин, зменшення набряку і відчуття втоми, покращує колір обличчя і за рахунок покращення синтезу колагену, що відбувається внаслідок цього прийому препарату, покращується серцево-судинна система. Еластичність судин підвищується, вони стають більш чутливими до навантажень тиску. І дуже важливо, щоб судини були гнучкими, оскільки атеросклероз, під час атеросклерозу це є відкладення холестерину з поєднанням кальцієм. І всі пацієнти, які мають виражений атеросклероз, у них є підвищена твердість судин. Відсутня ця гнучкість і будь-яке навантаження може бути трагічним, оскільки в такого пацієнта відбудеться розрив судини і внаслідок цього відбувається крововилив. Тому компонент дуже важливий в даному препараті. Наступними компонентами цього комбінованого препарату є кінський каштан. Він містить багато активних компонентів, сапоніни, флавоноїди, науково доведено і кінський каштан відноситься до офіційної фармакопеї. Навіть в Україні багато продається препаратів з офіційними, які вважаються офіційними ліками. Тобто весь науковий світ признав екстракт кінського каштану як надзвичайно ефективний компонент для серцево-судинних захворювань.
Кінський каштан покращив відтік рідини із вен і є справжньою панацеєю при лікуванні варикозного розширення вен. Велика когорта пацієнтів, які мають проблеми з ногами, варикоз, набрік, лімфостаз, вони повинні тривалий час приймати препарати з цього кінського каштану. Також він запобігає утворенню тромбів і розсмоктує тромби і зміцнює серцево-судинну систему. Він входить в європейський протокол, третій по рівню ефективності при лікуванні геморроїдальних захворювань. Тобто пацієнти, які мають кровотечі, випадання геморроїдальних вузлів, оскільки це все є теж серцево-судинне захворювання, вони теж згідно європейських медичних протоколів повинні приймати курс з екстракту кінського каштану. І важливий компонент четвертий нашого комбінованого препарату – це є коензим Q10. Це він відноситься до вітаміноподібних сполук, виявлений в більшості рослинних тваринних клітин. Також він синтезується в організмі людини з амінокислоти, в організмі людей з амінокислоти тирозин. Щоденно в організм людини з їжею надходить близько 3-5 мг цього компоненту, в основному це з м'ясом і рибою. Тому категорія людей, вегетаріанців, або які уникають вживання м'яса і риби, вони недоотримують коензим Q10. Внаслідок цього в них може бути присутня хронічна втома, слабкість, головопружіння. До 95% енергії організму активується за участю Q10, який є незамінимий для функціонування організму. Він створює умови для ефективного для утворення клітинної енергії, дозволяє підвищити працездатність, впоратись з хронічною втомою, дозволяє захистити організм від передчасного старіння. Понад 35 років Q10 застосовують у лікуванні різних серцево-судинних захворювань. Вчені пов'язують його роль у функціонуванні серцево-судинної системи з антиоксидантними функціями і здатністю підвищувати синтез енергії. На наступному слайді ми можемо побачити табличку, де є поєднання препаратів. З одної сторони, лівої сторони, є наш комбінований препарат ЕРСАК, куди входить готоколо, кінський каштан, виноградні кісточки, коензим Q10. В упаковці знаходиться 60 капсул, і його роздрібна ціна для кінцевого споживача становить 1400 гривень. Якщо по такій же ж дозі, оптимальній, як входить в наш комбінований препарат, підібрати аналог, по-перше, такого комбінованого препарату на ринку немає. З загальноприйнятих БАДів, які можуть прирівнятися в якійсь мірі до якості наших, це і американський, наприклад, Solgar, відомий, який займає 40% ринку вітамінів світу. У них ці всі препарати теж присутні, але монопрепарати. Наприклад, Готукола, Solgar окремо продається з такою ж дозою в два рази менше, ніж у нас. У нас 420, в них 200 мг. Вартість його 460 гривень. Екстракт виноградної кісточки – така ж сама доза, кількість така сама – 940 гривень. Кінський каштан – така сама доза, кількість 60 – 480 гривень. І коензим Q10 – в них входить 60 мг, а в нас входить в капсулу 150 мг. Тобто, підсумувавши цих 4 компоненти, середньориночна ціна, ми отримуємо вартість цих 4 препаратів 2600 гривень. Тобто, ми маємо в 2 рази більшу вартість, але тут дуже важливий є людський фактор. Часто кожен із людей, захоче зекономити і не купить. Якщо ми йому будемо рекомендувати чи призначати такий препарат, то набагато легше випити одну капсулу зранку, одну ввечері нашого комбінового препарату і забути про це, ніж потрібно випити 4 інших препарати зранку, 4 ввечері. Хтось не купить, хтось забуде. Ефекту комбінового не отримаємо. Тому економічний варіант доцільності нашого комбінованого препарату 4 в одному є беззаперечний і по якості вживання, і по комбінації дози, і по ціні. Якщо трапляється гостросудинна проблема, більшість людей, які не хворіли, вони про це, можливо, навіть і не здогадуються, але в умовах сьогоднішнього ринку поставити стенд коштує від 40 тисяч гривень,
отримати 14-денну реабілітацію після перенесеного інсульту становить від 100 тисяч гривень якісно. Тобто пацієнту чи колегам по спілкуванню ми можемо рекомендувати цей комплексний препарат, оскільки прийнявши протягом місяця цей препарат, ми отримуємо гарантію, що найближчі 2-3 місяці у людини буде досить якісно функціонувати серцево-судинна система. Звісно, хто з нас не має таких проблем, то він може і рідше його приймати або за призначенням. А в старших людей або з групи ризику, це що ми проговорювали, цей препарат має бути на рівні з антихолестеринемічними препаратами. Дякую за увагу. Отже, ми сьогодні переконались, що дбати про своє здоров'я, особливо про судини під час спеки, є життєво необхідним. Хто згодний зі мною, підніміть руки чи напишіть плюсики, так і наші клієнти повинні бути беззаперечні в цьому переконанні. Препарати РСАК – це турбота про ближнього, економічно якісна, вигідна. За ці препарати не соромно. І давайте дарувати людям шанс бути здоровими і не хворіти. Всіх вас запрошую в Трускавець на наш великий семінар, який буде відбуватися, який організовують наші директори. Також будемо досить часто зустрічатись у вебінарах. У нас велика кількість учасників в різних місцях. Якісь потрібна інформація, чи слайди, чи характеристики, пишіть, я вам перешлю це все. У нас є ще декілька хвилин зустрічі. Якщо є якісь запитання, з радістю відповім. Цукровий діабет, ішемічна хвороба серця – це все супроводжується підвищеними спазмами судин. І дрібні судинки страждають в першу чергу. Пацієнти, які мають погіршений зір, є така цікава статистика азіатська, що вони тривалість життя пацієнтів визначають по якості зору. Усі пацієнти, наприклад, з цукровим діабетом, які мають більш-менш хороший зір, вони мають прогностичні довшу тривалість життя. Пацієнти, в яких швидше псується зір при супутніх захворюваннях ішемії або цукрового діабету, вони мають прогностично коротшу тривалість життя. Цей препарат, він розширює дрібні судинки, знімає спазми. Тобто, якщо є пульсація і є ефективний кровообіг, то через дрібні судини буде відбуватися кровообіг, тому ці препарати обов'язково потрібно приймати. Дякую. Скажіть, будь ласка, а що рекомендувати людям, яких підвищене серцебиття, тахікардія? Жінці 82 роки і в неї підвищене серцебиття. Що їй можна порекомендувати приймати з наших продуктів? Тахікардія, вона має два основних компоненти, які можуть бути причини. Перше – це захворювання щитовидної залози. Для цього треба зробити ультразвук і гормональну панель. А друге – це захворювання серця. Але в обох цих випадках надзвичайно ефективним є наш препарат капсули лаванди. Лаванда – це взагалі бестселер, скажімо, для емоційного стану, для порушення сну і для серцево-судинних захворювань, які супроводжуються тахікардією. В другій половині дня, після 14-ї години, за 2 години до сну, тобто з 14 до 20 години, ми практикуємо призначати лаванду. Скажімо, ще до мого знайомства з компанією РСАК, я працював з іншою компанією, де ми використовували лаванду. Надзвичайно ефективно, це мій один з найулюбленіших препаратів, оскільки пацієнти, які починають через 10 днів після прийому лаванди, вони міняються. У них агресія зменшується, тривожність зменшується, покращується сон. Якщо покращується сон, пацієнт відпочивши, нема хронічної втоми. Серцевий ритм зменшується одразу на 10-20 одиниць. Тобто пацієнти, яких мають пульс 90-110, це є підвищений, при прийомі лаванди через 10 днів у них пульс зменшується на 15-20 одиниць, незалежно, навіть чи є проблема з щитовидною залозою чи серцем. Тому обов'язково, у кого є тахікардії, потрібно, щоб такі пацієнти поприймали по одній, по дві капсули, але в другій половині дня, оскільки багато пацієнтів на лаванду реагують
повністю емоційно релаксуючий. Вона може викликати сумливість, тобто ну, це буде для працездатної людини трошки небезпечно, оскільки вони захочуть відпочивати. Дякую. До питання для профілактики серцево-судинних захворювань було рекомендовано пройти місячний курс весною і осінню, в тому числі протоколи, чи достатньо двічі на рік. Ну, якщо це є середньостатистична людина для профілактики, наприклад, 40-60 років, не було перенесених ішемічних атак, цього достатньо приймати два рази на рік. Якщо є група ризику з того, що ми проходили, тобто є болі в серці, відчуття нехватки повітря, є набряки, потрібно приймати тривалий час, оскільки не допустити цього різкого погіршення. Збільшити дозу? Пробували збільшити дозу у тих, у кого варикоз ну, такий розвинений? Ну, наша доза препарату є якраз достатня, до речі, по всіх нормативах. Одна капсула два рази в день. Якщо немає суттєвого якогось покращення, потрібно розглянути цю карточку пацієнта. Надішліть мені, які обстеження чи ультразвуки обстеження судинних ніжок, нижніх кінцівок. Можливо, треба подивитися по згущенню крові. Також помилкою є вживання великої кількості сирої їжі. Тобто рослинна їжа, вона має велику кількість вітаміну К. Вітамін К має згущення, і якщо пацієнти іноді вживають, кажуть, здорову їжу, але в великій кількості пропорційно, більше 30% від їхнього раціону буде салати, овочі, вони можуть насичуватися вітаміном К, і він є антагоніст аспірину і викликає згущення крові. Тобто з наших чотирьох компонентів готоколу вони не мають кроворозріджуючі дії. Обов'язково компонентом при варикозі має бути розрідження крові. Тобто треба здати аналіз коагулограма, там за чотирма компонентами, які входять в цей параметр, і обов'язково має бути аналіз на ДДМР. Деколи буває у пацієнтів при загальному хорошому самопочуттю, ДДМР дуже високий, і додавши незначну кількість кроворозріджуючого препарату по типу Ксарелти чи Аркоксії, на 14-20 днів ми отримаємо хороші результати на фоні супутньої теорії. Препарат готоколу, він є ефективний, я його сам сплював, моя мама, якій 86 років, яка ефективно працює і лікарем, вона приймає гінкобілого більше 4 років, ми на ній вона має просту пам'ять, і 4 місяці вона приймає теж скомбінований препарат, каже, що дуже ефективно. Я його п'ю і вас запрошую. Дякую. Які ще питання? Щитовидна залоза з аритмією. Це серйозна патологія. Треба дивитись детально на щитовидну залозу. Тобто також зробіть фотографію УЗД, які у вас є при щитовидній патології, і надішліть мені. Якщо є автоімунний тироїдит, може бути підвищена гормональна панель, і, звичайно, це пов'язано і викликає аритмію. Іноді, якщо немає гострого тироїдиту, є дрібні вузли, теж треба робити аналіз на гормони Т3, Т4 і ТТГ. Оскільки захворювання дійсності щитовидної залози викликають в 50% аритмію. Це серйозна проблема. Чи є ще питання? Так, добрий вечір. Чи чути мене? Так, чути. Скажіть, будь ласка, якщо у людини вже стоять стенти в судинах серця, так правильно я кажу? Так. То які можна БАДи приймати, які не зашкодять? При захворюванні судин серця, де стоять стенти, це є штучне розширення просвіту. Для цього дуже важливо запобігати підвищеному холестерину. Тому такі пацієнти зазвичай їм пожиттєво назначають медикаментозні препарати, які зменшують холестерин. Їх можна іноді заміняти і профілактично включати наш препарат готокола, оскільки цих чотири компоненти вони підвищують еластичність. Дуже важливо, коли є стент, щоб судинки рухались, вони не обростали цим кальцієм. Завжди роблять обстеження пацієнтам МРТ для визначення кальцію в судинах, оскільки підвищений рівень кальцію при холестерині
він є проблемою цього порушення еластичності судин. Я вважаю, що препарат цей комбінований глотокол, такий пацієнт повинен по одній капсулі, ну, дуже тривалий час приймати. Дуже дякую вам. Будь ласка. Слухаю вас, в кого питання ще? У нас семінар триває 40 хвилин по зуму, тобто зараз через декілька хвилин може відбутися автоматичне завершення, якщо ми не встигнемо поспілкуватися. Дякую за увагу.